У Бердянську та Мелітополі працюватимуть патрульні на велосипедах. Зокрема, презентація міського велопатруля відбулася на Приморській площі Бердянська. Містянам представили 6 поліцейських, що інспектуватимуть вулиці на двоколісних. Мені здається, саме для курортних міст, таких як Бердянськ, Мелітополь, в перспективі, можливо, Кирилівка, дійсно цікавий проєкт. Подивимося, як вони себе хлопці проявлять, наскільки буде ефективне їх залучення для охорони громадського порядку, публічної безпеки. З 21 по 25 вересня правоохоронці проходили спеціальне навчання, а почали працювати одразу після презентації. Велосипедний патруль пришвидшить патрулювання міста правоохоронцями, зазначає сержант Бердянського відділку поліції сектору реагування патрульної поліції номер 1 Валентин Шайтанов. Я вважаю, що велосипедний патруль – це перш за все мобільність. Тобто у нас є така площа, як Приморська, до якої дуже важко під'їхати на транспортному засобі. Тобто, а на велосипеді це буде набагато швидше, набагато мобільніше та легше зробити. Так як концентрація правопорушень та злочинів саме тут, тому що тут у літній період часу велике скупчення людей проходить. Дуже багато відпочиваючих та гостей міста. Ми будемо просити про збільшення таких патрулів. Я думаю, що вони вже показують по всій Україні свою ефективність. Світова спільнота використовує, має вже такі великі наработки. Ми десь на початку цієї справи, для людей десь незвично. Хтось бачив це просто у художніх фільмах. Ми сподіваємося, що це стане нормою для нашої роботи та допоможе нам більш ефективно здійснювати охорону публічного порядку. Велопатруль буде працювати у сезонному режимі орієнтовно з квітня по жовтень кожного року. Окрім Бердянська, на велосипедне патрулювання готуються вийти і поліцейські у Мелітополі, які наразі ще навчаються. Велосипедний патруль у Бердянську надасть можливість містянам і гостям міста відчути безпеку на вулицях міста, у місцях громадського скупчення людей, а також надасть можливість власне побачити, що велосипед – це дійсно транспорт і варто розвивати велосипедну інфраструктуру, адже заради цього власне велосипедні патрулі виходять на вулиці міста, аби патрулювати і мати можливість швидкого і мобільного пересування містом. Презентацію провели в рамках проєкту «Велопатруль» у Мелітополі та Бердянську, що реалізується громадською організацією «Спільнохаб» в межах програми розвитку ООН із відновлення та розбудови миру за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Дар'я Пасічник, Сергій Кучеренко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.